Йти gain, прийти комен, піти веген, підійти herrenkommen, увійти райнгейн, вийти rausgehen, відійти вегейн, перейти hinübergehen, обійти umgehen, йти gain, прийти kommen, піти веген, підійти herrenkommen, увійти райнгейн, вийти rausgehen, відійти вегейн, перейти hinübergehen, обійти umgehen, йти gain, прийти kommen, піти веген, підійти herrenkommen, увійти райнгейн, вийти rausgehen, відійти вегейн, перейти hinübergehen, обійти umgehen, йти gain, прийти kommen, піти веген, підійти herrenkommen, увійти райнгейн, вийти rausgehen, відійти вегейн, перейти hinübergehen, обійти umgehen.